Святое Евангелие читання. Будьмо уважні, того часу учні Ісуса запитали Його, чому книжники кажуть, що спершу має прийти, бути Ілля. Він відповів їм: Ілля прийде і все приведе до ладу, але я вам кажу, що Ілля вже прийшов був, та вони його не пізнали і вчинили з ним, що хотіли. Так і син чоловічий має від них постраждати. І зрозуміли тоді учні, що він їм говорив про Івана Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, приступив до нього один чоловік, і припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причини і тяжко не здужає. Часто кидається вогонь, часто і у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Ісус порозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Господи, змилуйся над моїм сином. Батько мав сина, син був одержимий, тяжко не здужав, кидався в вогонь, кидався у воду. І це для батька є великий біль, бачити, як хворіє його дитина. Однак тут є похвала батькові, тому що батько не відрікся свого сина, не покинув його десь в пустелі, сказав: «Та хай тебе вже домучить той диявол, що я маю мучитися біля тебе, що ти маєш портити мені життя, адже я мушу весь час тільки віддавати тобі, дивитися за тобою». Але бачимо, батько цього не зробив. Батько, супереч цьому, любив свого сина. Напевно, що і люди інші казали: дивися, який твій син, дивися, що він виробляє, дивися за своїм сином. Напевно, і це батька також дуже боліло, однак він все це терпеливо зносив. Він не відрікся свого сина. Бувши в інтернаті в Україні, також де я служив, було багато таких дітей, які просто батьки лишали, щоб і на лікування, і щоб просто діти не заважали працювати. Бачимо, батьківська любов є понад все. Батько любить свого сина, і він не розчаровується, і він не опускає свої руки. Він чує про Ісуса, в його серці є віра, що Ісус зцілить, що Ісус допоможе. Однак він собі думає, як найкраще думає, піду спочатку до учнів, що я буду мучити Ісуса. Він так має багато роботи, так має багато зустрічей різних, люди приходять до нього. Але учні не могли нічого зробити. Тоді привели до Ісуса. Ісус зцілив. І тут, продовжуючи читати Євангеліє, трошки пару речей вперед, учні питають Ісуса, каже: чого ми не могли зцілити? А Ісус відповідає: через вашу малу віру. Як бачимо, мусимо зростати у вірі кожного дня. Мусимо будувати наші стосунки з Господом. Бо цей син, він також живе і в нашому житті, бо деколи ми теж бунтуємося, деколи ми також і не слухаємося, деколи і втікаємо, невдоволені чимось, втікаємо від себе, щоб десь сховатися. Однак потрібно одного – прийти до Ісуса. Прийти до Ісуса з тим, що є в нашому серці. Прийти з вірою, прийти з довірою, довірити йому своє життя. Господи, приходжу до тебе зранений, болить, маю таке терпіння, не можу нічого зробити. Допоможи, будь ласка, я вірю, що ти мені допоможеш. Я довіряю тобі, я уповаю на тебе. Господи, все є в твоїх руках, ти є мій батько, а я є твоя дитина. Я знаю, що ти не причиниш мені зла, бо ти є батько, бо ти любиш мене. Віддаю це в твої всемогутні долоні. Вчимося довіряти Богу і наше життя. Бо деколи ми прибігаємо до Бога, вже коли нас щось заболить, тоді ми біжимо. Однак мусимо вчитися
жити з Богом кожного дня, кожної хвилини, черпати джерела любові зі святих таїнств, з молитви, з читання Слова Божого, бо саме тоді ми зростаємо в Бозі. Саме тоді Божа ласка розростається в нашому серці. Саме тоді ми ділимося з нею. Ми стаємо і свідками, і передавачами нашої віри в Ісуса Христа. Отож, не біймося приходити до Ісуса. Не біймося сидіти у Його стопах, як це робила Марія. Слухаймося. Слухаймося у Його Слово Боже. І зростаємо у ньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!